Пожалуй, наиболее внимательно на планерке в понедельник участники совещания отнеслись к мини-докладу начальника управления социальной защиты Шаповал про изменения в условиях получения субсидий. Те, кто не работает, зарплата меньше, чем минимальна, и не сплачивает единый социальный внесок. Но этим особам будет только, если они не працювали в зв'язку із тривалою хворобою, що підтверджується заключенням лікарсько-консультативної комісії. Також необхідно повідомити про наявність транспортного засобу, термін якого експлуатації менше, ніж 5 років, крім мопеда. І необхідно звернутися внутрішньо переміщеним особам. Не будуть мати права на субсидію, якщо квартира більше, ніж 120 квадратних метрів, будинок 200 квадратних метрів. Це питання не розглядається навіть на комісії. Якщо є транспортний засіб, термін експлуатації якого менше 5 років, особи, які не працюють, отримують дохід менше мінімальної зарплати, не сплачують єдиний соціальний внесок. Якщо було протягом 12 місяців перед зверненням здійснено купівлю будинку, квартири, земельної ділянки або оплачено послуги, крім медичних, на навчання і житлово-комунальних межах соціальної норми на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Також, що нове, то це набуття права власності, тобто спадщина або дарування. Не призначається субсидія, якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги понад 340 гривень, і також, якщо виникла заборгованість із сплати в період отримання субсидії. Необхідно буде або сплатити, або укласти договір реструктуризації. В цих випадках наявність транспортного засобу і наявність заборгованості купівлі або набуття права власності – це питання може бути розглянуте на комісії. Вирішено. І можливо, за певних обставин може бути вирішено позитивно. Що ще також з травня місяця, якщо сім'я складалася з однієї або двох непрацездатних осіб, то надавала субсидія на понаднормову площу житла до 75 квадратних метрів. Ця норма скасована. Зараз, якщо, знову ж таки, проживають в квартирі непрацездатні, непрацюючі особи, то їм за рішенням комісії може ця норма бути збільшена, але є вже максимальний поріг – це 30% від соціальної норми. Тобто, якщо це одна особа, то це не більше, ніж на 14,6 квадратних метрів може бути збільшена понаднормова площа, на яку надається субсидія. Також, що нове, це, якщо це така категорія з'явилася, що стосується не тільки домогосподарства, тобто осіб, які проживають і на яких нараховуються комунальні послуги в квартирі, а й члени сім'ї домогосподарства. До членів сім'ї відносяться чоловік, дружина і діти до 18 років. Тобто, якщо дружина і чоловік зареєстровано за різними адресами, то будуть враховуватись доходи як чоловіка, так і дружини. Тобто, таким сім'ям необхідно звернутися і подати нову заяву і декларацію, в якій зазначити дані чоловіка чи дружини, які за іншою адресою проживають або зареєстровані, до кінця травня. Якщо не буде надана інформація, субсидія буде призначена автоматично, але після того, як буде налагоджений обмін і надійдуть відомості, то необхідно буде повернути всю суму призначеної субсидії з травня місяця в разі призначення. Относительно субсидий мэр высказал свою точку зрения, это будет шоковая терапия. Лучше уже сейчас заниматься энергоэффективностью и утеплением. Мы проанализировали, я думаю, что не меньше 50% людей могут втратить субсидии. А с урахованием перспективы отримати дорожчий газ, я взагалі не знаю, как мы будем входить в опалювальний сезон.